Війна між Палестиною та Ізраїлем завершиться, якщо Хамас складе зброю. Цахал назвав умову відмови від наземної операції в секторі Газа. Хамас має здатися та відпустити всіх заручників. Нагадаю, що напередодні вдалося звільнити двох полонених. Вони були громадянками Сполучених Штатів. Однак, за останніми даними ізраїльської армії, у заручниках у терористичного угрупування перебувають щонайменше 222 людини. Про це заявив прес-секретар армії Ізраїлю Джонатан Конрікус. Якщо Хамас вийде з місць, де він ховається, прикриваючись цивільними, поверне наших заручників і здасться без умов, тоді війна буде закінчена. Якщо вони цього не зроблять, нам, імовірно, доведеться увійти і зробити це, сказав Конрікус. Водночас він не відповів, чому наземне вторгнення у сектор Газа відкладається, попри багатоденні розмови про це. Натомість він заявив, що ізраїльські війська повністю ліквідують Хамас. Речник ізраїльської армії також додав, що люди повинні ставати на чийсь бік відповідно до власної моралі. Конрікус також відповів на питання щодо гуманітарної ситуації в Газі. Зазначив, що не вважає, що Ізраїль варто змушувати забезпечувати продовольством ворога, який запускає ракети по громадянам і намагається їх вбити. Загалом протягом ночі Цахал завдав 320 ударів по військових об'єктах у секторі Газа. В армії оборони Ізраїлю заявили, що до цілі входили тунелі, в яких знаходилися бойовики, десятки оперативних командних центрів, в деяких з яких ховалися терористи Хамасу та ісламського джихаду, військові комплекси та наглядові пункти. Також у Цахал повідомили, що завдали ударів по цілям, які становили загрозу у секторі Газа. У свою чергу, палестинські ЗМІ повідомляють, що на території трьох лікарень в секторі Газа цієї ночі пролунали вибухи. У Цахал цю інформацію наразі ніяк не коментували. Інформації щодо постраждалих також немає. Тим часом директор лікарні Аль-Шифа заявив, що установа знаходиться на межі справжньої катастрофи і найближчими 48 годинами у лікарні може закінчитися паливо.